Всім привіт, друзі! Привіт! Доброго вечора! Всіх вітаю з Різдвом! Можете зараз поспостерігати, який вид зараз присутній. Ми знаходимося в найвищій точці тут, в місті Аліканте, Іспанія. Це 25-й поверх. Так, вас теж. Привіт всім. Зараз я переключуся на себе, тільки хочу, щоб ви трішки понасолоджувалися цією красою. Привіт, друзяки. Так, зараз ми підлаштуємо камеру. Є. Ну що ж, вітаю всіх з Різдвом, всіх, хто ще не повечеряв. Ви обов'язково вечеряєте, не відволікайтесь на трансляцію, подивитесь її пізніше. Сьогодні я зібрав максимум цінного контенту для вас. Я думаю, що основою цього контенту буде якраз декілька запитань моїх клієнтів, також клієнтів, які ще не є клієнтами, але планують стати. Дякую, тебе теж зі святом. Всіх зі святом, з цього затишного теплого містечка. Так, оп, супер. Вітання. Ну що ж, дивіться, я коротко тоді буду розпочинати. Якщо ви, наприклад, ще не повечеряли, будь ласка, йдіть вечеряйте, приділіть час родині. Я розумію, що інформацію, яку я даю, вона ще буде доступна потім 24 години в сторіс. Ви всі можете будь-який момент переглянути. Переглянете, подивитесь, дізнаєтесь, ви не втратите нічого, але з родиною потрібно просвяткувати це. А якщо ви вже просвяткували і вас немає чим зайнятися, тоді я радий бачити вас на трансляції цього чарівного місця. Тут просто все в пальмах, поруч яхти, все освітлюється, там б'ють хвилі Середземного моря. Тут реально круто. Я буду цю атмосферу передавати вам туди, де ви знаходитесь. Ну що ж, давайте так. Перше запитання. Відчуваю біль в правому плечі. Які вправи противопоказані? Ну, взагалі, при травмах там є своя специфіка тренувань. Коли пошкоджене плече або воно десь болить, це, можливо сказати, одне з найгірших, що може бути, тому що це багатофункціональний такий суглоб, і тут треба бути обачним. Я зараз детально скажу. Друге, значить, запитання про курс «Схудне». Дома за 499 гривень, як це буде? Здає питання Настя. Третє питання. Кофеїн, кава, п'ю взагалі дуже багато. Чи це корисно, чи ні? Значить, під номером 4 запитання. Я п'ю протеїн вже 2 місяці, але м'язи не ростуть. Що може бути? Це запитання я вибрав з вирізок дуже багатьох запитань. Насправді, реально, дуже багато запитань про протеїн. Тобто, всі хочуть мати як казковий результат від нього. Це не так. Я зараз буду пояснювати, як працює та система. Скільки раз маю ходити на тренування? Ну, це питання також від хлопця, від Колі. Я так розумію, це для створення м'язевого корсету для хлопчика. Тут, можливо, будуть... Привіт! Тут будуть зараз трішки шумно себе поводити, бо іспанці взагалі самі по собі дуже шумні, так? Вони кричать, щось говорять. Привіт, да. Я думаю, що... Ні, все нормально. Дякую, тут тільки що попросили їх бути тихіше, вони зараз мають бути тихіше. Я так розумію, це навіть не іспанці, це хтось інший. Дуже сильно кричать. Я тоді почну, в разі, якщо ви будете мене погано чути, ми ще раз їх попросимо бути тихішим, добре? Значить так, відчуваю біль в правому плечі. Які вправи противопоказані? Дивись, друже, це написав нам Захар. Захар, дивись, якщо в тебе травмоване плече, насправді це дуже функціональний м'яз і суглоб, так? Там є три пучки, тобто дельти мають собі передній пучок, також пучок середній і пучок задній. Тобто, якщо ти їх пошкодив, десь є в тебе боліві відчуття, це може бути на зміну клімату, так? Це може бути взагалі постійне відчуття болю. Якщо тебе на зміну клімату, це ще не страшно. Тобто, це півбіди, ти можеш ходити спокійно працювати, робити жими, робити там на дельти, на плечі, різноманітні вправи. Але якщо в тебе загострення, тебе кожного дня просто так болить, незалежно від якої погоди, так? Це, напевно, є проблемою, яку потрібно виліковувати з лікарем. І якісь тренування, розігрівочні тренування, я б не рекомендував тобі додати сюди. Основою твоїх
напрямків діяльності, та, що ти маєш робити в даний момент, якщо тебе болить постійно плече, це йти до лікаря, робити рентген, дивитися, що саме там травмоване. Якщо ж біль в тебе виникає на погодні умови, тоді ти можеш тренуватись, робити як і грудні, привіт, так і робити, наприклад, прокачку плечей, робити підтягування, тому що якщо біль дуже різка, можливо, в тебе недостатньо цього елементу саме в цьому плечі, який дає неможливість тертя, тобто кістки об кістки. Оце якраз може бути тою проблемкою, яку треба лікувати. Там є спеціальні препарати для цього, і ти в подальшому можеш виздоровіти. Але якщо ти будеш далі продовжувати навантажувати цю групу м'язів, на жаль, до доброго це не приведе. До доброго це не приведе. Привіт. Привіт. Ну, давайте подумаємо. Наприклад, приходить хлопець у зал, в нього травмоване плече. Жодних дій йому робити не варто, оскільки він може додатково ще нашкодити. Ну, це логічно. Якщо тебе, знову ж таки, виникло питання, можливо, ти десь травмував нещодавно плече, так? І в тебе є якісь такі відгуки болі. Тобі потрібно зачекати, викинути якісь жимові вправи, викинути плечеві вправи, і тоді почати вже по-новому тренуватися. Тобто, спробувати деякий період часу, дати відновитись організму. Якщо організм сам не зможе оздоровити себе, тоді буде кепсько. Давайте так, я після кожного пункту буду вам показувати краєвид, який тут є. Тому що я коли відповідаю от зараз на ваші запитання, я можу деколи задивитись туди в краєвид і просто завмерти. Реально, тут дуже круто. Зараз покажу вам. Хто ще не бачив? Ось такий краєвид оточує зараз. Я навіть так зроблю трішки. Посунуся ближче до вікна. Просто зачаровує. Я дуже люблю якісь ресторани на висоті, але ця висота 25 метрів, вона просто покорює своєю такою красотою. І одночас такий якби страх, та? І далі ти заворожено таким поглядом дивишся, впитуєш ту всю красу в себе. Окей, не буду відволікатись, бо всі з вас, ми, до речі, ще не вечеряли, ми зараз тільки от допиваємо нашу каву і будемо йти до наших друзів, які знаходяться неподалік. Вони готують для нас смачний стіл, там буде 12 страв, буде тасмарк, буде 12 страв, які ми будемо вживати, і там буде дуже багато калорійної їжі, так що не судіть строго, ми теж любимо поїсти, не фанатіємо постійними сушками. Я також і цього вам не рекомендую. Якщо ви не бачили останній пост в інстаграмі, я писав про те, наскільки важливо мати відсоток жиру. Написав, що жир в животі корисний, тобто прослойка жирова повинна бути. Хто ще того посту не читав, заходьте, дивіться, ви зрозумієте, чому. Я пояснив більш-менш детально. Дуже просто, оскільки декілька таких популярних атлетів, за якими я слідкую, вони це розжовують настільки сильно, тобто вони вкидають туди в гормональний стан, тобто вони ендокринну систему туди включають. І простій людині, яка, наприклад, була зі мною поруч, коли я вчив ці відео, дивився, цей тренінг проходив, вона каже, про що він взагалі говорить? Так, я хотів якнайменше простіше пояснити цю інформацію. Подивіться, тобто жир на животі повинен бути. Ну, звісно, не стадію ожиріння, так? Там я написав відсоткове співвідношення, як все має бути, щоб ви любили не тільки фітнес, та, але адекватний фітнес, тому що бути просушеним – це стрес для організму насправді. Як для жінок, так для дівчат, так для хлопців. Але коли я бачу дівчину там просушеним пресом, мені там маленька приходить дружина і каже, дивіться, там до нас групка була така, дивіться, яка от просушена дівчинка. Та? Я не сильно фанатію такими дівчатами, бо я розумію, що це насправді важка праця. Плюс вона собі багато чому відмовляє, вона психічно вже має десь відхилення, злість таку, та, тому що вона відчуває голод постійно, організм не знає, що з ним робиться. Тому цей прес дівчат, він, на жаль, можливо, гарно виглядає, можливо, комусь подобається. Я це не сприймаю як краса, тобто більше такий прожирковий такий стиль в жінок. Та, от, пресу не має бути видно, може бути такий запливши легенький пресик, от тоді в форматі 21-27% жиру для жінки це є норма, щоб вона поводила себе
привітною з чоловіком, та, щоб вона вам усміхалась, щоб вона вас більше любила, тому що в неї організм не буде шукати, не виділяти гормони, які відповідають за пошук їжі. Це так само і стосується хлопців. Ті, хто хочуть сильно бачити свій прес, максимально, щоб вам корисно бачити, це верхній пучок, тобто верхні кубики, нижні можуть бути заплиті. Та, це нормально. І ви де б не почитали, тобто всі дані зводять саме до того, що такий відсоток жиру, він є оптимальним. А я приступлю відповідати на наступні запитання. Ну, значить що, про курс «Худне дома». Так, курс формується, Настя, вона дала чітке запитання. Це буде такий своєрідний курс, де ви зможете дома з гантельками собі вибудовувати свою фігурку. Туди буде входити, значить, перший там блок теорія, дуже багато теорії, яку я буду максимально спрощувати. Ви зможете собі читати, дивитися, познайомлюватись, тобто те, що ви чули, те, що вони чули, я буду давати в тому такому зрозумілому поясненні, та, щоб там менше використовували слово ендокринна система, не буду писати, чому саме водні процеси там потрібні в організмі, так? Я не буду писати там, чому важкі елементи, які ви вживаєте кожного дня, будуть руйнувати ваш настрій, так? Це все не буде входити туди, там буде все дуже просто. Така теорія, з якою ви будете жити і знати, ага, оце би було корисно з'їсти, це ні. Всім привіт, дякую за таке хороше привітання, вау, скільки привітань, чудово, дуже дякую. Вас теж вітаю з Різдвом, реально, якщо ви ще не повечеряли, їдь вечеряти швиденько, швиденько, якщо ви не повечеряли. Якщо ви повечеряли, готові засвоювати контент, залишайтесь тут. Тому що трансляція ще буде, а з рідними вечері вже не буде цього року, тому давайте, йдіть поїжте гарно. Домовились? Супер. Вас також вітаю. Ола, ола. Привіт. От, там буде, значить, перший блок теорії. Це буде на фоні моря, на фоні пляжу. Ми зараз проводимо якраз відеозйомку. Також буде блок тренування для дівчат і для хлопців. Тобто це буде блок, де тренування з гантельками, там з мінімальними такими... Ну, я думаю, що навіть дуже мінімальним комплектом. Ви можете вдома мати його навіть вже не готуючись. Та, там можуть бути гантельки, може бути резинка. І можуть бути там... м'який гриф. Тобто це в простоті все. З тими якраз штучками буде проста комбінація вправ, як для чоловіків, так і для жінок. Тобто це буде, знову ж таки, на фоні моря, на фоні пальм, тобто на фоні того теплого сонечка. Я буду показувати ті вправи, які потрібно робити. Там буде вказано кількість підходів, буде вказано кількість повторень у підході, для того, щоб максимально якісно був отриманий результат вами. Далі буде йти блок «Дієтологія». Вона буде йти в подарунок. Привіт! Тому що я не можу сказати, що тільки одні тренування будуть тримати ваш тонус тіла, вашу бадьорість. Дієта, харчування, вона також має працювати. Тобто дієта, вона повинна бути у вас. Тому ми її теж додамо. Прическа явно не йде тобі. Спасибо. Я уйду. Це пишуть? А, це мені прийшло. Добре. Я врахую ваше побажання. Дякую. Привіт. Ось так буде виглядати, Настя, курс «Схудне дома» за 499 гривень. Це все буде автоматично, ви собі можете будь-який момент приступати, виконувати його. Поки що так. Деякі ще є моменти секретні, але я розкажу вже тоді, коли буде запущений сам курс. А, питаннячко, дивіться, я п'ю каву, так? І найпоширеніше питання до мене, ну таке, я зрозумів, добре, все, я виправлю цю ситуацію. Треба піти по-інакшому зробити зачіску. Значить, кофеїн. Кава п'ю багато, чи це корисно? Хто п'є багато кави? Ану, пишіть в чат, плюсики, давайте. Признаємося зараз самі перед собою, п'єте багато кави чи ні? От чесно так. Багато людей кажуть, що це корисно, багато людей кажуть, що це не корисно. Я хочу дещо розвіяти, один такий міф, але який розкажу пізніше. Хто п'є каву? Хто любить каву? Поставте плюсики, будь ласка. Поки ви відповідаєте, я знову покажу цей вид. Yeah.
Да, прическа, кстати, похожа на дикобраза, это точно. Я подтверждаю это. Зол дикобраз. Насправді ця зачіска вона сформована на основі одного з мультфільмів з мого дитинства. Dragon Ball Z, можливо, ви бачили. Значить, я бачу, що багато людей залежні. Залежні від цукру. Клас. Просто клас. Я теж, точніше, не від цукру, від кави, вибачаюсь. Багато людей залежні від кави, і я теж є залежним від кави. Я хочу зразу сказати так, на рахунок моєї позиції. Моя позиція дуже проста. Кава, вона сама по собі є корисною, вона є енергетиком, вона збадьорює, вона додає енергії. Якщо, наприклад, ви тренуєтесь, ви активна людина, ви займаєтесь фітнесом, у вас все класно, вам кава просто необхідна. Це використання як от... Є такі предтреніки, та? Перед тренуванням вживають люди, щоб були такі бадьорі, веселі, тому що, наприклад, якщо ви вживаєте в хмурних країнах, ну, в Україні теж не виключення, там йдеш по вулиці, та? І постійно над тобою там хмари такі сірі, воно давить, психологічно давить, і ти приходиш в зал, і та давка, вона нікуди не проходить, тобто тобі потрібно дати такий стрес організму, щоб запустити там кайфове відчуття, щоб ти сказав, вау, я хочу тренувати сьогодні дуже сильно, я сьогодні зроблю такий прогрес, що ніхто не буде його бачити. От це саме якраз хочеться додати. Але, друзі, кофеїн входить в кожен предтренінг, тобто передтренувальний якраз оцей препарат, там в будь-якому виді, рідкому, сухому, тобто там ви прочитаєте в складі кофеїн, він активовує. І це круто, тобто кофеїн, з одного боку, він допомагає тим, хто в'ялий, хто такий, ну, не почуває себе кайфово на тренуванні. І з другого боку, він не є шкідливим, тому що сам кофеїн, він допомагає активуватися, але там також працюють гормони з ним. Є гормональний рівень, коли ти активовуєш, і ендокринна система випускає, я вже не пам'ятаю точно назву цих гормонів, вони відповідають частково за щастя. Це не серотонін, це інший гормон. Коли ти відчуваєш якби мікрозадоволення, та? Чому ми можемо стати залежними від кави? Тому що я п'ю каву, мене якось це заспокоює. І з одного боку я активний, а з другого боку я такий спокійний. Це якраз виділення цього гормону. Хто зараз от відчував раніше це відчуття, ви були ніби бадьорі, а потім такі спокійні одночасно. Це якраз робота цього гормону ендокринної системи. Тобто організм хоче якось призупинити це збудження, коли ви не займаєтесь якимось спортом, активністю. Йому треба призупинити цю активність, щоб ви якби не зійшли з розуму. Ну, десь так. Ендорфін. Під сумнівом, ні-ні. Там є інші гормони, які заспокоюють. Привіт, привіт, всім привіт, кого не бачив, з Різдвом, друзі, вам смачної куті, багато-багато обіймів, як то кажуть, з причосочкою такою, мені вже сьогодні пару людей сказало, що вона не дуже, я сам знаю, що вона не дуже, але мені подобається. Подобається, тому що це під один стиль мого улюбленого героя фільму. Добре, рухаємось далі. Значить, кофеїн ми відповіли. Іра, Настя, Захар, на ваші питання я відповів. До речі, друзі, якщо у вас є приватні питання, ви соромитесь задавати їх в прямому ефірі, кидайте мені їх, будь ласка, в приватні повідомлення. Дірект, Фейсбук, де вам буде комфортно. А тим часом я буду читати наступне запитання і покажу знову ж таки вид. Запитання наступне. Я п'ю протеїн 2 місяці, але м'язи не ростуть. Що може бути? Значить так, у нас хлопчик п'є, як його звати, Артур. Артур п'є у нас протеїн вже 2 місяці, але в нього, як бачите, м'язи не ростуть. Знаєте що, я зараз трошки посуну. Тут так ніби готель хороший, нам тут подобається. Зробиш, додасиш більше протеїну, саме концентрату в своє харчування, від того в тебе біцуха не виросте, від того в тебе прес не стане рельєфнішим. Це все має бути першочергове тренування. Друге, ти зараз кажеш, просто скажеш мені спортпіт. Так, ні, ні в якому разі. Друге, це буде сон, відпочинок. Адекватний відпочинок. Не то, що ти прийдеш в клуб там 12-й ночі, висиш там до 3-ї, приходиш додому, весь виснажений, ендокринна система твоя в шоці, вона старається якось
вирівняти нестабільність і розумієш, що, по-перше, м'язи травмовані, по-друге, нема можливості оновити, тому що ти не лягаєш спати, не знаєш, що з тобою буде, так? Вона в стресі. І в цей момент ти хочеш отримати приріст м'язової тканини, це безглуздо. А під третім пунктом вже йде саме харчування. Я деколи ставлю його на перший пункт, деколи на третій. В твоїй відповіді я ставлю на третій, тому що ти зараз акцентувався по твоєму запитанню на їді. А це, на жаль, тільки частина, це елемент. Я не скажу, що це є основа, так? Відсотків добрих, там, 45% твого успіху. Але саме харчування такими добавками, як протеїн, залежно, що які ти вживаєш. Можливо, ти купив якусь паленку з 200 гривень і хочеш сказати, що це протеїн. Можливо, це соєвий білок, розведений з пудрою. Тому бери, по-перше, перевірений. Тобто тих людей, яким ти довіряєш, або тих фірм, які ти довіряєш, та вони не дешеві, але зато ти будеш знати, що ти їж не пудру, розумієш? Тому давай підіб'ємо підсумок. Артуре, все просто. Перевір тренування, свій стиль, перевір друге, значить те, що ти хочеш від свого тіла, тобі потрібно дати йому якби можливість це зробити, так? Можливість виростити ті м'язи. Має бути спокій, має бути затишок, має бути відпочинок, повноцінний сон з 12 до 8. Чуєш мене? Мінімум. Ну, краще взагалі з 11 до 7. Та, Артур, я відповів на це питання. Привіт, привіт, всім привіт. Фух. Ні, все-таки тут теж незручно. Ну, нічого. Скільки раз маю ходити на тренування? Не хочеться сприкальнути зразу, але я ніби в інстаграмі культурно себе поводжу. Тому давайте так. Скільки раз маю ходити на тренування? Ну, чомусь я це запитання дуже часто чую. Можливо, тому що я негативно до нього відношусь, мені постійно його задають. Немає такого, скільки ти ходиш на тренування, від твоїх цілей і задач це залежить. Наприклад, якщо ти хочеш, і ти жирний, хочеш схуднути, ти можеш ходити кожен день. Реально, кожен день робити різні групи м'язів, не фулбаді, різні групи м'язів, точкові навантаження, кардіо додати. Найкраще, звісно, велосипед, я агітую всіх на велик, на велотренажер, тобто це ну, такі мої правила. Тобто в мене от, всі, хто в клубі, вони йдуть на тренажер, саме велика. Ну, є от один учасник, якого просто вдома немає велосипеда, він в особняку тренується. Можливо, ви бачили, в Фейсбуці я виклав результат, він схуд на 10 кілограм за півтора місяця. Тобто, він реально просушений, йому 35 років, навіть трошки більше. І цей міф, що там в натураху після 35 не будеш мати рельєфного тіла, це все для, ну, це все для лінивих, напевно, так, які не можуть взяти і зробити собі якісний прогрес, якісний результат. Завдяки якимось мінімальним знанням тих експертів, до кого вони звертаються. Тому що до нас, наприклад, прийшов Руслан, я зараз скажу коротку перед історію, хто ще не читав. Він прийшов до нас в стані, ну, в нього було майже ожиріння першої стадії. І перше, що ми зробили з Василем, це додали йому відновлення ендокринної системи. Тому що саме ендокринна система, її розгон, її допомога, наприклад, в твоєму жирозпаленні є основою. І ми це зробили. Ми додали. Після чого місяць часу в нього був результат 7 кг, потім ми трішки скоригували, він ні разу нічого не порушив. Тобто, от прикол в тому, щоб ти, коли берешся за щось, не порушував того тої стабільності. Тому що якщо ти будеш порушувати, це буде працювати проти тебе, друже. На жаль. Тому Руслан отримав цей результат завдяки своїй впертості і тому, що він педантично слідкував за дієтою і за тренуванням. Ми просто, коли працюємо над програмою, здавалось би, та, за один день будується тобі програма тренувань. Насправді, там клопітка праця з того моменту, як дієтолог отримує твою програму, твої дані, анкетку, він починає вибудовувати, оцінює твою стадію ожиріння там, чи стадію трещування. Все оцінюється. Після того він відправляє програмку тренеру. Тренер оглядає дієтологію і на цю дієтологію будує тобі програму харчування. Тобто це в комплексі принесе швидкий результат. Ну, тобто я це гарантую, всі знають, що я гарантую результат для кожного свого продукту. Майже на все в мене є гарантія, так?
Я не знаю, чому я це роблю, але я над цим подумаю. Можливо, тому що ми впевнені в своїх продуктах. Напевно, так. Добре. Скільки раз мені ходити на тренування? Давайте підсумуємо запитання Колі. Якщо ти худаєш, худнеш, от реально, ти ходиш кожен день, працюєш з різними групами м'язів, жодного full body кожного дня. Якщо full body, тобто все тіло працює, задіяно, тоді ти ходиш 3 рази у тиждень, деколи додаєш біг або катання там на велосипеді. Окей? Супер. Скільки раз має ходити на тренування? Ну, як, що тут доповнити? Я думаю, для жирозпалення цього достатньо буде. Для тих, хто хоче набрати м'язову масу, тут вже специфіка різна. Тобто спочатку потрібно бити на базові. Це ноги, спина, груди. Хоча б 4 рази у тиждень для того, щоб забезпечувати травму і синтез білка в організмі. Це дуже важливо. Потім можна додати і на день більше, для того, щоб виключити в окремий день дельти і руки. Для того, щоб ти дав рельєф у своїм м'язам. Оце важливо. Насправді це дуже важливо. Ну і все. 4-5 разів для того, щоб ти набрав масу, ходити, тренуватись не довше 1 години 15 хвилин для набору маси і для жирозпалення на близько години приблизно. Все просто як 2 плюс 2. Там дуже гарний вид. Цю гору видно. Знаєш, ми майже на рівні гори там знаходимося. Просто клас. Ти її бачив відбиття, не? Там море взагалі середземне. Да, отам. Ми поки що будемо з вами в трансляції, тут понасолоджуємося цим видом. Нам ще є трошки часу? Так, 20 хвилин ще є. Так, я покажу. Ми тільки що показали, дружина показала, дивіться фото. Дівчина, тобто в неї немає чистого пресу, в неї здорове тіло, тобто є м'язові тканини, гарно розвинуті, і жирова прослойка не досить велика. Якраз норма для того, щоб підтримувати свій стан в такому тілі. Тому всі дівчата, дивіться, от такі дівчатка подобаються і показують своє здоров'я. Ну, тобто вони мають подобатись чоловікам 100%. Прикольно, молодець, ну реально старається. Тобто нема того фанатичного пресу, який вони просушують, страждають. Те, що я говорив на початку відео. Якщо у вас є якісь запитання, кидайте їх зараз у стрічку. Я поки понасолоджуюсь видом. Пишіть запитаннячка. Та в тебе така теж, що? Ну що, запитання бачу немає, ми тоді будемо фінішувати потрошки. Надіюсь, я роздеталізував все повністю. Надіюсь, ви задоволені відповідями. Будуть нові, обов'язково пишіть. Хто ще не в клубі, заходьте до нас. Попрацюємо над вашим тілом, як то кажуть, науково. Тому що в нас задіяні експерти, які показують результат не тільки словами, але вони і трансформують інших людей, і себе. Я дякую кожному, хто дивиться трансляцію, хто взагалі пише, ви прикольні. Взагалі бачу ваші запитання, вашу підтримку, це мене так мотивує. Хочеться ділитися з вами ще більш цінним контентом. Тому будуть питання, обов'язково пишіть. Дякую вам за те, що були. Ще раз вас вітаю зі святом. Любові, обіймів вам і самого-самого найкращого. Це внутрішнє відчуття щастя, просто будьте щасливими зсередини, як кажемо, як правильно сказати, та? З Богом, друзі! Святкуємо сьогодні його день народження. Все, гарного дня, точніше гарного вечора, вибачте, я вже тут запив каву трошки. Па-па!